Біженці – це люди, які вимушено покинули свою Україну через низку питань, тобто через якісь соціальні проблеми, можливо, політичні або релігійні. Вони завжди потребують допомоги, підтримки, тому що втрачають, в принципі, більшість того, що вони мали. Підтримки від людей, поруч з якими вони живуть, тому що це люди з іншої країни. Я думаю, житла, в першу чергу. Матеріальну підтримку, якщо це, насправді, необхідно якийсь притулок, або хоча б звичайний одяг або їжа. Навіть проста розмова може стати хорошою підтримкою. Якщо була б можливість, я б могла переслати якийсь одяг, виділити кошти, не знаю, купувати продукти. Якщо вони біженці, це не робить їх якимись іншими людьми. Тому якщо я в майбутньому знайду собі можливість якось допомогти, я буду радий це робити. Тому що вони готові змінювати своє життя, вони готові жити краще і самі працювати. Ми повинні підтримувати один одного, тому що ми всі люди і ми всі можемо опинитися в такій ситуації.